вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Залізні серця 4 за Австро-Угорщину вже. В минулій серії ми розділили Чехословаччину з Німеччиною, Німеччина собі зайняла Богемію, всю Судетську область і ще деякі частини Чехії. Зі Словаччини зробила маріонетку, а нам віддала Південну Словаччину і Карпатську Русь. Дивіться, ті, хто писали, щоб я зіграв за Карпатську Русь, у ванільній версії це неможливо. Бачите, тут немає значка, що це є незалежна держава. Ось, наприклад, отут є, що це територія України. Наприклад, ось тут є територія Молдови, тобто з Румунії можна виділити Молдову. Виділити Карпатську Русь у ванільній версії гри неможливо. Це хіба можливо у тому моді, в якому я грав за Україну. Там можна виділити Україну. Ось, навіть, дивіться, бачите, окуповані території, лише Австрія і Чехословаччина, і все. То ми можемо створити на цих територіях двох чехословацьку державу, але ми це, звісно, не будемо робити. Так, у нас можна найняти нового агента, замість того, що нам вбили у Югославії. Давайте ми подивимося, хто в нас там є. Спокусник і спокусниця. Ну, давайте візьмемо спокусницю. Ось так от. І відправимо її знову-таки робити у Белграді. Шпигунську мережу, нам все одно потрібна шпигунська мережа тут. До речі, напишіть мені, от коли ми розберемося з Румунією, там, чи по дипломатичному, чи по військовому, Югославію, чекати, доки німці винесуть Францію, щоб атакувати Югославію, не втрутившись у війну з союзниками, тому що Югославам гарантують незалежність французи, чи вступати в вісь і уже разом з країнами осі розгромлювати Югославію і країни-союзників. І потім з Німеччиною дерибанити світ, і потім в подальшому виходити з Союзу і дерибанити Італію і саму ж Німеччину. Тому що нам потрібні оці от території італійські, і здається ось ці от німецькі. У нас там є по фокусу претензія на деякі території. Вихід до берега, претензії на Галіцію, претензії на Буковину. Ось. Франш-Конте, Верхня Силезія, Нижня Силезія. Тобто, мені здається, це є Верхня Силезія, Нижня Силезія. Це якраз і є десь тут вони. Брандебург. А ось. Силезія. Чи на цій території також у нас є претензії? Ну, ми можемо зробити. Тому не знаю, напишіть в коментах. Так, є у нас готова пасивна оборона. Пасивна оборона дає нам контррозвідку. Краще, ми будемо виявляти ворожих агентів. І давайте ми тепер криптографію, мабуть, візьмемо. Чи не криптографію? Ні, давайте все-таки візьмемо криптографію. Для того, щоб могти розшифрувати шифри. Так, для проникнення в правління держави нам потрібно два агента. В нас наразі всього два агента, і вони двоє зайняті. Тому поки що місії не робитимемо ніякі, так, активна оборона. Після цього у нас є ось якраз 100%. Так, давайте ми порівняємо, що у нас є між варіантами. Швидкість відновлення лінійної артилерії, а тут протипіхотна атака і організація. А далі у нас буде що? Далі у нас буде... протипіхотна атака, але це ротизабезпечення і організація, тут протипіхотна атака 10%. Ну, до речі, мабуть, краще через ротизабезпечення, більший бонус, протипіхотна атака плюс 50% буде, і організація плюс 20%. Тут лише швидкість відновлення, і протипіхотна атака лише плюс 10%. Так, давайте підемо через ось ці штуки. Там, здається, бонуси краще виходять. Так, що в нас тут далі по світу? Як там справи в Японії? Ну, наче непогано. Японці просуваються вперед. У них тут кілька напрямків. Тут висадилися в Ханчжоу. Ух. Ха. Цікаво. Так, добре, що там у нас по фокусу? Тому що наш фокус і фокус німців. Німці там також фокус другий. Віденський арбітраж, так, є. Агентство покращене, воно швидко покращується. І група радіоперехоплення. Швидкість дешифрування плюс 25. Є, тепер у нас тут є така от штука, як криптологія. Ми можемо вибрати країну,
якими будемо здійснювати розшифровування. Коли розпочнеться декодування шифра, на його здійснення з нашими діючими швидкостями дешифрування і активними роботами по дешифровці піде 960 днів. Після повної дешифровки ворожого шифру ми отримаємо наступні пасивні бонуси проти ворога. Виявлення повітряних цілей, ефективність перехоплювачів, бонус за розшифровку цивільного шифра, бонус за розшифровку армійського, флотського і авіаційного шифра. Ну, почнемо з розшифрування югославського шифру. Крім того, ми зараз будемо прокачувати ту штуку. У нас фабрики дозволяють, у нас є ось 15 фабрик задіяні в будівництві цього, і ще 8, тобто у нас ще аж стільки фабрик є, як так вийшло, багато. О, прикольно. Фабрик у нас дійсно дуже багато. По будівництву у нас все непогано йде, військові заводи будуються, у нас ще навіть можна будувати. У нас, до речі, це потрібно поставити один тут і один тут. Будується в нас далі буде інфраструктура після військового заводу, потім ще два військових заводи, ще одна фабрика. Ну, інфраструктура дуже швидко повинна будуватися. Так. Що у нас тут є? Куди відправити ще один військовий завод? На танки, мабуть, підемо. Тяжкий танк. САУ. У нас не вистачає САУ, значить на САУ. У нас по металу просадка. Чому така просадка по металу? Давайте витратимо, ну, три фабрики, так, три, і на... А що я закуповую? Метал, добре, і хром. Також в Радянського Союзу, також три, нехай буде. Хром і метал нам якраз потрібні для виготовлення танків. Ефективність сильно виросте від того, що вистачить цього всього. Так, національний фокус виконаний. На цей раз вони зайшли надто далеко. Королівство Румунія пройде події. Венгрія проводить мобілізацію. Буде отриманий національний дух, підготовка до війни. Ага, вони не захотіли нам віддати території. Окей, готуємось до війни. Так, давайте для початку... Ага, так, національний фокус. Національний фокус, претензії на Галіцію. Це до Польщі будуть претензії. Ну, Польщу я не хочу атакувати. Тому що... З Польщею ми зразу вступимо в війну, в Другу світову. Війну з союзниками, якщо атакуватимемо Польщу, тому що полякам гарантують незалежність британці і за Польщу вони втрутяться. Тому підемо зараз сюди. У промисловість, давайте ми... От сюди якраз сталь нам дасться. Якщо нам все добре, то ми ще й зекономимо, може, один завод. Заберемо з торгівлі, якщо нам якраз 6 металу перейде нам. Буде добре. Так, по будівництву у нас що? У нас 15,2 і плюс у нас ще 5 на розвитку пішло нашого розвідувального агентства. Добре, тобто 5 у нас ще є в запасі. Раптом що? Так. По мобілізації військ, що в нас по цьому всьому є? У нас 21 тисяча піхотного спорядження. Так, давайте ми подивимось по цих. Тут все добре, сюди ще ми можемо ще... Артилерійську роту підтримки досить непогано нам піднімуть. Правда, організація просяде на 5 одиниць. Вага, розхід припасів, але виросте бронебійність, прорив, захист, протитанкова атака і протипіхота. Ну давайте запхаємо ще їм одну роту підтримки ось так от. Сподіваюся, нам вистачить артилерії, на складах вистачить. І розпочнемо ще... Ось так от, три цих танкові. Ну, танкове в нас зараз немає як вербувати, танків в нас не вистачає САУ. Добре. Румунія відмовляє Венгрії. Ми будемо святкувати. Оу, є! Готуємося до наступу. Є. Другий угорський арбітраж. Після проведення Німеччиною арбітража в Відні було підписано домовленість про передачу Північної Трансильванії під контроль Угорщини. Раніше, по результатах Першої світової війни, ця територія була віддана Королівству Румунії, що привело до жорстоких суперечок. Чи стане такий предмет кордонів
Такий переділ кордонів першим кроком до встановлення нового порядку в Європі. Так, ситуація напружена до межі, але в нас ще є шанс владнати всемирним шляхом. Інша сторона звернулася до нас по неофіційних каналах, натякаючи на те, що не стане заперечувати, якщо проблему вирішує група непричетних до цього питання країн. До кого нам варто повернутися, звернутися за допомогою? Давайте до Німеччини, звісно. Провал. Не дивлячись на всі наші зусилля, ми не змогли знайти тих, хто підтримав би наші претензії. Від нас відвернулись всі країни, до яких ми звернулись. Нам порадили визнати, що Трансильванія є частиною Румунії. Але як можна признати те, що попросту неприпустимо? Так, ну що, ми можемо об'явити їм війну, тільки якогось біса наші теж є з поганою організацією. Так, давайте ми подумаємо, я думав, ми по-мирному віддамо. Але їм гарантує Франція незалежність, і ми, якщо вступимо в війну, доведеться воювати з французами, а французи вже в союзниках. Так, вони вже в союзниках, тобто в нас тут вже буде ціла купа ворогів. І в нас тут не можна провести швидку контратаку. Хоча до Бухареста ми звідси так от бим-бим-бим-бим-бим прорвались. Але в нас військ зовсім небагато. Чекайте, давайте ми... Вистачити, в принципі, повинно. Ой. Цікавий вибір. Всі нас зрадили. Подія Угорщина пішла на уступки. Буде забраний національний дух, підготовка до війни. У них нема багато армії в Румунії. Скільки в них там? Від 6 це заводи. Блін, від 24 до 43 дивізій. У нас 29. Ну, в принципі... І бачите, якби наша армія була вже готова... Так, радіоперехват, давайте ми ще далі. Бачите, вже зменшилась швидкість термін дешифрування майже вдвічі. А може і вдвічі зменшився. Так, видобуток ресурсів, то добре, давайте ще видобуток ресурсів. Блін, важкий вибір, що робити. В теорії ми можемо прорвати Румунію. Скільки в нас ще є часу? Блін. Це є зле. Хоча, може, якщо ми оголосимо війну, французи і не вступляться. Що, будемо пробувати. Сподіваюсь, ми не злиємося. Тому що тут збереження у мене автоматично, і воно одне. Чи краще підготуватися і потім вдарити по румунах? Ай-ой-ой-ой-ой. Давайте, мабуть, ми ще підготуємось до наступу на Румунію. В нас немає навіть танків. Одна танкова дивізія. Але тут немає нікого. Ми можемо спокійно вдарити файно їх зараз. Вони не готові до війни, а ми готові. Давайте атакуємо. Бізне. Буде що буде. Давайте ви сюди. Атакуйте. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Затащити. Таким чином ми займемо усю Румунію, а не лише клаптик, який хотіли. Так, тут ми атакуємо повністю. Ви сюди. Танки сюди, ви сюди. Нам би кавалерії. Де там ця кавалерія, нехай йде вглиб
Ні, сюдою. Оточувати будуть де їх кавалерія. Так, тут три дивізії, ми їх атакувати, звісно, не будемо. Йдуть, ну що, пробуємо, тільки давайте зменшимо швидкість. Ну, прикликає у війну Францію. А Франція зараз прикличе Британію. Так, ви сюди. Ось так от. Франція 100% зараз прикличе Британію, і ми будемо... Так от, Британія. Зараз вони сюди свої війська накидають, і нам буде торба. А може ми швидше винесемо румунів? Хоча я не думаю. Скільки в них дофіга. 15-50 дивізій. Так, кавалерія, давайте от... Ні, от так от. До краю, я аж вон туди. Проблема, що ми не отримаємо цю територію відразу. Румуни приєднали до союзників. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, а ті куди всі йдуть? А ну вони зараз перекидають війська, ми будемо їх собі спокійно громити, поки вони ще не готові до потужної оборони. Ми займемо частину Румунії. Так, ви в атаку, не зупиняємося, не можна зупинятися. Зупинимося і все, смерть. Так, сюди атакуємо. Сюди атакуємо. Наші тут не втримуються. Чому не втримуються? Хоча румуни мають атаку в кількох напрямків. Ну, може це поки ще не все визначено. Але сюди скоро прибудуть війська союзників і нам надають по шапці. Давайте отак. І он так, отак, так, так, файно. Брашов ми взяли, ні, ти атакуй так от тоді. Потрібно не дати їм зайняти плотну оборону. Привіт. Ти отак от, танкова дивізія сюди. Зараз ми оточимось цю дивізію. Так, в нас є очки політичного впливу, ми можемо розширений призов зробити. Давайте робимо розширений призов, це нам дасть ще рекрутів. А тепер треба лише надіятись на Третій Рейх. Так, ворог уже підготував оборону трохи. Вже дивізії стягнулися сюди. Є Крайовське. Королівство Румунія була винна піти на уступки, коли болгари почали вимагати регіон Південна Добруджа. От зарази, їм віддали, а нам ні. Так. Ще Південна Африка приєдналася. Ну зараз ми принаймні одну кавалерійську дивізію їм знищимо повністю, але це небагато. Нас тут пробивають. Не знаю чому. Чомусь там нас пробили. Так, ти стій тут, нам там потрібно підкріплення. Стояти, ви не пробиваєтесь. Тут усе добре, ми пробились. Куди ця йде, я не знаю, але й байдуже. А нам дивізії не вистачає тепер. Так, це в нас яка піхота? 16 чисто піхота. Піхота, що в нас по забезпеченню, у нас в принципі є. Можемо ще... Ну давайте так от. Ще три. Дивізія, але чекати потрібно буде деякий час, доки вони підготуються. Так, ау, тут взагалі нікого немає. Ми наче і прорвалися, але наче і ні. До Бухареста ми, на жаль, не дійшли. Але, на щастя, сюди ще не прибули союзники. До речі, я не знаю, чи вони зможуть пройти ось тут.
Туреччина може не дати їм право проходу. Це що? А, наші мають дебаф за атаку через воду. Так, отак от, отак от, давайте. І вступають в мінуси. Танки сюди, піхота сюди, там нас атакують, але безуспішно. Там таки успішно буде. Там, здається, теж буде успішно, зараз ми ось так от зробимо. В принципі, маємо пробити їх назад. Що в них там по людських ресурсах, до речі? Ой-ой-ой-ой. Багацько, багацько, багацько. В нас 8 тисяч втрат і в них 8 тисяч втрат. Тобто ми однаково поки що йдемо. До речі, в нас ще авіація. Я забув задіяти авіацію. Ворога, ну так, ворога. А, ну йому союзники дали свою авіацію. Союзники дали. Я не бачу аеродромів. Вони десь в тилу глибокому. На жаль. Давай, давайте. Пробиваємо туди, щоб вони не мали. Ну, наші не стягують. Я не знаю, чому наші не пробивають ось тут. І чому цей не має дебафа за атаку на два фронта. Це тупість. Давай сюди. Танк сюди. Ти стій. Потрібно відстрілюватися. Атакуйте ось так от. А, танк. Давай спробуємо сюди. Ну, танк не проб'ється. Стій. Ось так от спробуємо прикрити нашого. Безуспішно. Наших відкинули назад. Давай прикривай їх. Ти сюди. Сюди нема сенсу атакувати. Наших назад відкинули на наші ж території. Так, ну він має принаймні дебаф. І тут з'явився дебаф. Чудово. Атакуй сюди. Принаймні прикрий. Наших відтісняють з завойованих, зайнятих територій, але наші все одно просуваються в інших місцях. Цікаво, вони нас атакують і захищаються одночасно. Так, танки стійте. А, він і так стоїть. Блін, наш агент захоплений. Ще давайте спробуємо організувати рятувальну операцію. Так, рятувальна операція. Як вони там проводяться? Операції є, рятувальна операція є, підготувати. Агент ось цей. 200 зброї, запросто, 35 днів, перспектива звичайна. Все готується. Спробуємо врятувати нашого агента. Так, здається, нам тут влетить від румунів. До речі, ми можемо вступити в військ? Поки ні. Пакт Молотова. Ага, він зараз Польщу розділить і закличе нас до вісі. Добре. Закличе до вісі, він буде воювати з союзниками. Ой-ой-ой, це ж треба так. Так і знав, що не треба було воювати з ним. Сюди давай, танки, танкову дивізію прикрити. Танки дуже погано б'ються. Один на протипіхоти чомусь. Хоча їх і не пробивають, їхня піхота, але все одно виносять нашу танкову дивізію. Давай сюди, б'ємо у фланг. Це нам дозволить прорватися. Ні, стій. Так, що в наше підкріплення? Ага, в нас є танкова. Негайно. Розгорнули. О, як далеко. Так, ось так от.
пробиваємось сюди. Тут гірська дивізія нема. Блін, через річку атакуємо. Тле. А танки, блін. Так, наші не витягнули, але оборону встояли. Вже добре. Сподіваюсь, ці наші протиснуть їх. Сюди. Давайте, давайте, встигнете. Є, встигнули. Танки відновились, поки відступили. Сюди піхота хоч і вступила. Ого, 1, 2, 3, 4, 5 дивізій нас атакує в тому місці. Так, тут не дивно, що вони нас пробили. Зараз ми танк їхній проб'ємо, як має бути. Пробивають, наші танки пробивають їхні, а їхні танки наші не пробивають. Класно. І ще й штраф за атаку з кількох напрямків, взагалі шикарно. Так, кавалерію пробуємо туди закинути. Сюди ми все-таки прорвалися, ось так от зараз робимо. Так, є група радіоперехоплення, є. О, готово. Запускаємо. Подивимось, що вийде з цього. Сподіваюсь, ми врятуємо свого агента, що в нас там по будівництву. Ще будується все. Так, нас все-таки відтіснили. Стояти. Ага. Ні, стійте, стійте. Кавалерія сюди. Ну, ми єдине, що Брашов зайняли в них. І ось тут трохи прорвалися вглиб їхньої території. Хоча це їхня теж територія. Це вже... А, це все їхня територія була? А, ну ми так непогано просунулись, хоча взагалі-то. Так, ви сюди, зараз ми ще тут, тоді зайдемо сюди і закриємо ось цих от 2, 4, 5, 6 дивізій, тут ще може ще якісь є. Щоб їх повністю винищити. Так, чому ця дивізія відступає? Так, генерала можна прокачати, чи це глюк? Глюк. Сюди, нема чого... А, вони її чомусь перекидають, бізна куди, ту дивізію. Так, румуни тут нас намагаються пробити, але в них нічогісінько не виходить. Так, ти теж сюди на підкріплення йди. Давайте, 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 пробиваємо. Пробились? Є. От так от навіть, так? Ну, давайте. Ось так от ми вдаримо вам сюди. Цікаво, тут ледь така ледь жива дивізія стоїть. Вони зараз сюди стягнуть хороші дивізії, щоб пробити нас. Так, а наші, в принципі, мають тут пробитися, оскільки ця дивізія б'ється, там втрачає життя і втрачає ще після наших ударів з тила. Так, ти вдар сюди, а ці вдарять зараз сюди ж. Так, танки наші стоять. Ага, там лише одна наша піхотна. Ті чомусь взагалі не витримують ударів. Так, танки сюди. Прорвали. І ви сюди. Є, там є. Піхотна тут просто захищається. Ця має атаку з кількох напрямків, взагалі шикарно. Так, прикрити їх. Назад сюди, молодці, зразу самі йдуть. Так, тут лінію фронту ми тримаємо, вже добре. Нам би сюди прорватися. Але я не хочу знімати звідси дивізії. А, контрнаступ пішли. Чому наші дивізії розбігаються? Ну це ж ціла дивізія, чому вона втікає? Що ми не виготовляємо штурмовики. Ага, ну штурмовиків зараз ніяк не зробиш. Вони нас наших відбили і туди не йдуть.
Що саме смішне? Я б сюди відправив, мабуть. Щоб наші прорвалися. І от сюди ще можна пробити, спробувати, принаймні. Ну, щоб ця дивізія просто звідси відійшла, щоб тут не стояла, але сюди йде, правда, підкріплення. Зупинитись, і сюди також йде їхнє підкріплення. Ми не встигнемо пробитися, стійте. Давайте сюди, назад. Вони так і не можуть нас, бідні, пробити. Що там по втратах? По втратах 26-44. Ну, принаймні, втрати ми їм завдали вдвічі більше, ніж отримали від них. Вже радує. І сюди так і не прийшли ні італійські, ні французькі війська. Це теж дуже-дуже добре. Не знаю, як це так вийшло, що ні одні, ні другі не прислали свої війська. Але це позитивно. О, зараз... Ні, ти стій тут, ти мені тут потрібен. Так, і сюди, тут вони зараз прорвуть нас, мабуть. Так що в нас по танках, мінус 70 танків важких. Наші от-от тут сюди також проб'ються. Просто вже на... Є, пробились, молодці. Вертайся сюди і тепер пробитися он туди. Правда, тут де ще піхотна ворожа дивізія. Але це не так критично. Ага, є. Наші встояли. Тут наші також втримують. Зараз ми тут перейдемо в контрнаступ. Відразу, щоб пробитися далі. Щоб вони мусили ось тут займати ще своїми дивізіями території для оборони. Нам би ось тут пробитися до Чернівців було б взагалі шикарно. Знову пробують нас прорвати там. Давайте сюди вдаримо. Ага, не дасть нам нічого, ну нехай. Тут наші, якщо прорвуться, буде шикарно. Ми відріжемо їхніх кілька дивізій. Так, вони тут атакують, ну наші успішно втримались. Зараз якщо... Ми ще сюди зможемо вдарити. Ага, давайте ми поки отак от зробимо. Оця відступить, ну нехай. Ми займемо інший клаптик землі. Так, вперед давайте. Просунемось їх. Ау, є. Ми їх відрізали. Ви сюди. І в них мають бути проблеми з забезпеченням. Так, якого... Ви чо? Ви куди? Наші гірські дивізії вирішили, що їм нема потреби воювати. І кудись почали змиватися. Так, є, наші пробилися там. Тут дві атакує, давайте ми їх вдаримо отак от. О, ну чудово, наші принаймні встигли зайняти оборону. Їхня атака досить слабка, крім того вони атакують через річку. Ми зможемо ще їх спробувати контратакувати. А ці мають мати ще й атаку з кількох напрямків. Блін, якийсь бред робиться. Так, зупинитись, ми не пробилися, все. Так, цим ми допомогли. Теж дуже добре. Тут ми знищимо 1, 2, 3, 4, 5 дивізій. Це буде просто шикарно. Атакуйте, ти прикривай. Тому що танкова дивізія без підтримки піхоти абсолютно нічого не може зробити. Так, ви можете зупиняти наступ. В принципі, ви зробили все, що потрібно. О, ті стягнули свої дивізії туди. Нас тут прорвали. Це вже наша, в нашу територію. І там нас прорвали. Вони кудись почали розбігатися. Блін. Ага. Як мене це бісить. От нахріна вони кудись йдуть? Стояли ж собі нормально. Через ці дебільні... переміщення. Ми просрали лінію фронту тут. Фактично вони взяли, тупо взяли і свалили.
тупо взяли і злили нам лінію фронту в нашій дивізії. Тупа якась механіка трохи. Так, наші атакують, зараз ми їх тут винищимо, це добре. Але через цю тупішу механіку. Ну, стоять дивізії на лінії фронту. Такого біса тут сюди перекинулася, оця армія перекинулася сюди. Так, давайте. Ми їх зараз маємо розбити. Зараз вони ще й отримають дебаф за оточення. Як ми займемо ось цих, ось цю точку. Ну добре, ми хоч на півдні втримались в повністю лінії оборони. Куди ви йдете? Стояти. Там ми зараз теж втратимо. Стійте тут вже, все. Стійте, нема чого туди йти. Кавалерія туди, повертаємо контроль. Ви сюди. А нащо ти туди атакуєш? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ви сюди. Зараз ми швиденько винесемо цих. Що там по втратах? 39-66, добре. Франко-британських військ нема, ну вони, може, і гарантують їм незалежність, ну воювати за них вони точно не хочуть. Стійте. Ой, як це недобре. Сюди, прориваємо їх. Та добивайте вже ці дивізії, скільки можна, взагалі тут їх стягнулося сюди. Сюди перекинулося, скільки сюди за дивізії перекинулося? 7. І 7, по-моєму. Все, вони в оточенні, добиваємо їх повністю. Що наступ припинився? Де дебаф за оточення? Радості повні штани. Куди ти йдеш, баран? Так, наступ ми тут не прорвали, ну в них гірська дивізія тримає оборону в горах, тут не дивно, що ми не прорвалися. Чого наша танкова дивізія перестала наступати? Так, ви стійте. Так, ну тут наші, в принципі, встояли хоча б щось, добре. Фух, все, зайняли, знищили, ми їм вбили вже 106 тисяч солдатів, у них трошки паніка. Тут у нас ще дві фабрики зайняли. Ну, нічого, теж непогано. Далі наше завдання прорватися ось тут. Сподіваюсь, тут зараз нормально розподіляться дивізії. Так, в атаку сюди. Сюди. Куди ти йдеш? Так, ні, танк не туди, танк сюди. От якого він йде? Отак от. От він не знає, що там ворожа територія. Так, принаймні вони сюди не пішли. Так, до речі, де там наші резерви? Сюди, негайно. Нехай стоять там, тримають. Так, розширення є, отримали трохи сталі. Ще алюмінія, що в нас там по ресурсах. Виробництво, торгівля є. А, 24, взагалі чудово, можна Радянського Союзу перестати закуповувати. Взагалі б можна не закуповувати в Радянському Союзі, це нам зекономить цілих 3 завода, а в нас ще й 8 і не залишиться, 0 буде. 0 є, в нас тепер ще й 3 фабрики залишилося, тобто у нас 15-9, круто. Є, ми врятували агента, просто шикарно. Ага, вони, їм потрібно тепер знову давати на цей, з нуля. Є мінуси. Давайте в Бухарест. Куди? Відправимо прямо до ворога його. І розвиток агентства, де там цей? Ці штуковини, давайте візьмемо машинне дешифрування. Ще краще буде рівень дешифрування, криптологія, бачите, лише 136 днів залишилось, тобто дуже покращується це все з підняттям технологій. Так, танки, у нас не вистачає танків, як я розумію, так, 145 танків в мінусі. Давайте в наступ.
Ну, в принципі, наші втримують лінію оборони. Отут нас зараз прорвуть, напевно. Ага, це танки пробували самі прориватися, але в них, звісно, нічого не вийшло. Ці не готові вступати в війну. Так, пак Молотова-Ріббентропа підписаний. Зараз вони будуть дірібанити Польщу. Що, пробуємо сюди атакувати? В принципі, а, ні, не пробуємо. Там дебаф через річку має бути. Так, є дебаф через річку. Лишні втрати нам поки не потрібні. Зайві втрати. Та тут у нас повна катастрофа. Та добивайте ви їх. Мінус під цих в них нічого, сміни оборони. Досвід, підтримка з повітря. А, нам потрібно змінити зону. Он сюди давайте. Ближчого аеродрому немає, на жаль. І немає, це найближчий, нехай буде так. А, так. Важка ситуація, все через... Блін, ну неадекватно. Передислокацію дивізій. Аж вибісило мене. Все було нормально, тут дивізії почали з якогось переляку передислоковуватися, і ми втратили весь східний фронт. Через це, так, давайте пробуємо відновити, в них, в принципі, повинні ми прорватися туди. Ця дивізія і так мертва, ця отримує дебаф. Чому? Давайте отак от. Вони нас жорстко атакують. Ми не можемо пробити дві їхні гірські. Ну тут гірська дивізія ще й в горах, то звісно вона буде добре оборонятися, але... Усе ж. Є. Прорвали. І зараз ми вдаримо фланг ось цим. Хоча вони намагаються перекинути підкріплення, але наші повинні встигнути швидше. Швидше, так, є. Вони тут же ж нас атакують, але зараз туди підійде ціла купа дивізій додаткових, і ми їх просто втопчемо в землю. Так, давайте ви сюди. Ви сюди, прориваємось назад. Сюди. Відновимо зараз свої позиції усі. Так, ця танкова дивізія, давай сюди. Чи куди ви всі йдете? Ви ж атакували всі разом. Так, оце переміщення дивізії, це мене просто вибішує, чесно кажучи. Часто вона просто необґрунтоване переміщення цих дивізій здійснюється, необґрунтовано. Ой, так, ну давайте відновимо зараз ще так. О, є, льотчик АС. Так, неприкріплені дивізії, я в курсі, що ви не прикріплені, нехай буде, так? Так, цих сюди приєднуємо. Вони все одно тут тримають оборону. Прориваємо ми успішно, що там по втратах, 58-127. Дуже добре, дивізії лише румунські. Ну, хіба їм французи могли надати, і вони стали як румунські виглядати, але я сумніваюся, що це так. Давайте, вибиваємо їх. Ми, до речі, зараз можемо цими дивізіями спробувати взяти Чернівці. І піти з Чернівців на Яс. А ось, авіація, так, Британська Індія, Домініон Канада, Австралія, Франція, Об'єднане Королівство. Об'єднане Королівство, ой, авіації у них тьма. Нас просто їхня авіація втоптує. Їм сюди не потрібно доставляти війська. Ну за це, бачите, вони не пробивають наші бронетанкові дивізії, це дуже-дуже добре. Так, сюди. Атакуємо, вибиваємо. Ух, ну що ж, давайте ми на цьому будемо завершувати серію. Чекаю ваших порад. Як просуватися далі? Ну, ми, в принципі, непогано прорвалися. Зайняли Крішану, Банат, Трансильванію нам дали, ні, нам оце дали. Оцю Трансильванію ми зайняли, і Олтенію вже почали займати. Зараз потім будемо пробувати взяти їхній Бухарест. І вони тоді, я думаю, капітулюють, якщо ми візьмемо Бухарест. В них і так добряче так просіли вже.
на 20, ні, на 9, ну, на 20% фактично просіли, на 19, там зовсім трішки їм бракує. От, ну що ж, тут ми зараз ось відновимо, спробуємо прорватися до Чернівців. Тож тут навіть Чернівці також не позначені, що це Україна, дивно. Ні Карпатська Русь, ні Чернівці не являються територією України. Цікаво, як так розробники зробили. До речі, Крим так само не вважається українським. І Кубань. Дивно, дивно. Хоча парадокси славляться своїм детально проробленим світом гри. Як бачите, косяків хватає. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!